Сьогодні в програмі. Навіщо потрібна консультація генетика? Які іграшки купувати дитині? Від чого залежить дитяча самооцінка? Поради спеціалістів. Генетика – це наука, в основі якої вивчення генетичних механізмів спадкових захворювань. Є такий доктор генетик по спеціальності, який розраховує вероятність рождения ребенка с той или иной патологией. Вероятность может быть очень низкая, может быть высокая. Чем старше женщина, вероятность реализации какого-то гена может быть больше. Як правило, вдаються до такої консультації жінки, які зважились народжувати в зрілому віці. Жінки, в роду яких вже були якісь вроджені вади плоду. Или женщины с угрозой перерывания, которая просто не можем победить такую угрозу. То есть почему-то природа сталкивает. И тогда лучше проконсультироваться, конечно, у генетика. Для анализов берется кровь из вены натощак. Есть разные позиции анализов. Есть не только по венозной крови, есть еще и кариотипирование. Это берутся генный материал с внутренней поверхности щеки, вот, и рассчитывается генная, скажем так, вот, картина. Своєчасне обстеження дозволяє виявити більшу частину можливої вродженої і спадкової патології. Если у женщины в роду были детки, рожденные синдромом Дауна, если были другие синдромы или какая-то случайная мутация, которая дала там шестипалость или хвостик, продленный позвоночник, даже мелочь какую-то такую, что вот, все равно, конечно, лучше. Хотя, если вот так посмотреть общо, в каждого человека есть самые разнообразные гены, которые могут реализоваться, а могут не реализоваться. Ребенок может родиться абсолютно нормальным, а реализация какого-то гена может пойти с какого-то возраста. То есть там 5, 10 лет, 40 лет. Хорошо, если совсем под старость лет. В процесі зачаття беруть участь обоє батьків, а отже дитині закладаються як матусині, так і татусеві гени. І оба родителя підлежать такому дослідженню. І папа, і мама. Вот. Если вероятность высокая, конечно, существуют более углубленные такие анализы. Мы направляем в специализированные центры, такие как вот медико-генетический центр в Кривом Рогу. Вот, есть уже и в Одессе, и в Херсоне подтягивается с неплохим опытом уже в центре планирования семьи. То есть есть куда направить таких женщин, чтобы все точки над «и» расставить. Есть там какая-то такая вот опасность высоковероятная или нет? Іноді жінкам пропонують здати анализы, як кажуть в народі, на якість плоду. Это ПАП-анализ в сроках от 9 до 13 недель, или альфа-фетопротеин, АФП. Вот, пишут. Этот сдается с 15 по 19 недель анализ. Эти анализы тоже говорят о нарушении формирования беременности. То есть мы смотрим на снижение в основном этих анализов, но не на их высокие цифры. Значит, анализ такой, как ПАП, он повышенный вообще клинического значения имеет, а вот снижение и настораживает. Ці аналізи не є обов'язковими. Вони рекомендуються в деяких випадках та перевіряються у спеціальних лабораторіях. Дуже важливими для поглиблення генетичних аналізів дають результати ультразвукового обстеження. То есть то, что мы предполагаем, еще если подкрепляется тем, что мы видим, вот, иногда не видим. То есть анализ плохой, а УЗИ ничего такого не дает. Вот, тогда есть анализы, забор ворсин хориона или забор амниотической жидкости, то есть околоплодных вод. И там генетический материал уже более подробно, плодовые рассматривают. Суворе виконання приписів вашого лікаря, своєчасні дослідження, діагностики і здачі аналізів мінімізує виникнення генетичних захворювань. В наш час медицина здатна творити дива. Каждая женщина, она где-то в глубине души хочет выносить здорового ребенка, и она опасается
Вот, и старается знать все о себе, по крайней мере, и о этой беременности, которую она носит. То есть каждая мама заинтересована в здоровье своего потомства. Іграшка – найцінніша річ в житті дитини. Буває так, що батьки самі обирають іграшки для дитини, чого взагалі не можна робити. Дійсно, на перших місяцях життя потрібно дитині одні іграшки, вона підростає, її вже зацікавлять інші. Тобто оце поетапне ускладнення іграшок повинно відбуватись. Коли збираєтесь купувати іграшку, обов'язково враховуйте інтереси дитини. Зараз на сучасному етапі нашого життя є дуже багатий вибір іграшок електронних, механічних, дерев'яних. Тобто у дитини повинні бути різні види іграшок, щоб вона мала вибір. Я сьогодні пограю цією іграшкою, завтра іншою. Є іграшки для хлопчиків та для дівчаток. Це теж потрібно враховувати батькам, тому що, ну, взагалі, хлопчики більше цікавляться машинки, конструктори, якийсь там будівельний матеріал. Дівчатки, звичайно, граються ляльками, посудом. Є такі спільні ігри, де приймають участь в цих іграх, сюжетно-рольові ігри, там, де приймають участь і хлопчики, і дівчатка разом, вони виконують ролі свої. Так в які ж ігри грають діти? Вони наслідують дії своїх батьків, своєї родини, свої обов'язки тата, мами. І от коли перед батьками стає вибір, яку іграшку подарити дівчинці, і якщо ваш вибір пав на ляльку, до цього теж потрібно підійти дуже-дуже, ну так, досконало. Та попри все, у дітей завжди виникає інтерес до певної категорії іграшок. Якщо цей інтерес є, його потрібно підтримувати. Але іноді, ну так, невзначай, скажімо так, да, можна дитині купити зовсім інший вид іграшки, і, можливо, вона переключить свою увагу на інший вид іграшок. Граючи разом із своєю дитиною, ви зрозумієте, що їй найбільше до вподоби та які іграшки потрібні. Самооцінка – один з головних показників розвитку особистості вашого малюка. Адже від того, як дитина оцінює себе, залежить те, які цілі буде ставити для себе і як далеко вона піде в дорослому житті. В раннем возрасте ребенок не может сам себя оценить, его оценивают взрослые. Поэтому родители, учителя, воспитатели, от ихнего влияния, от ихнего отношения к ребенку зависит у ребенка его самооценка. Саме з ранніх років необхідно розвивати у дітей позитивну самооцінку і почуття впевненості. Тому що занижену самооцінку складно переробити в адекватну. Якщо в сім'ї воспитується дівчинка, самооцінку підіймає батько, а мама грає роль, приймає роль виховання, і дитина в основному відзеркалює маму. Тобто вона схожа на маму, вона веде себе як мама і так далі. Батько – це емоціональний комфорт для дівчинки, це підняття самооцінки і повищення самоутвердження. Коли батько проговорює, ти у мене найкраще, ти найкрасивіша, у тебе сьогодні все вийде, тим самим батько дає посил своєму дитину, самоутвердження і позитивну самооцінку. Для хлопчиків взірцем для наслідування є батько. Але рівень самооцінки більше залежить від матері. У дошкільному та в молодшому шкільному віці самооцінка, як правило, трохи завищена. Однак старші діти дуже вразливі. Підростку дуже важливо, як його оцінюють
люди извне, а в частности его одноклассники, его сверстники, его друзья. И чаще всего, ну, скажем так, прослеживается негативная сторона. Так вот сложилось, что эта возрастная категория, подростковая возрастная категория, чаще всего страдает от самоанализа, от неадекватного самоанализа. Здесь же опять мы должны, взрослые, помочь ребенку. Во-первых, дайте почитать литературу, что происходит с ребенком, какие возрастные изменения происходят в этом подростковом возрасте, что то, что сейчас происходит, его восприятие, его мнение о себе, что это нормально, пройдет некоторое время, и все станет на свои места. В такій ситуації завдання дорослого – допомогти дитині зрозуміти власні відчуття і бажання, підкреслити його сильні сторони характеру. Сейчас в інтернеті всевозможна інформація є, де ребенок може прочитати про свій возраст, про свої змінення і психіки, і фізіологічне состояние, і так далі. Старшокласники чутливі до критики батьків і вчителів. До того ж, часто страждають від нерозділеного кохання, зайняті пошуком себе. А все це може помітно знизити самооцінку. Розказуйте дитині історії з власного досвіду. Які у вас були конфлікти? Як ви справлялись з ним? Ви знаєте, ребенок поймет, что он не один, что с ним происходит то, что происходило с вами. И тем самым вы поддержите своего ребенка, подростка и наладите с ним позитивный контакт.